кого ми визнаємо жертвами конфлікту, кого називаємо злочинцями, а кого назвемо героями. Нема білого-чорного, є дуже велика палітра кольорів. А чого ви не виїжджаєте? Значить, ви погоджуєтесь там з режимом окупації. Майже ці 8 років більшість контактів тримається саме на особистих зв'язках. Як зробити телеканал «Дом» більш популярним, більш національним? Ті люди, які вчиняють воєнні злочини, вони будуть нести відповідальність. Угу. Для того, щоб люди повернулися до нормального життя, треба оце відчуття безпеки. Ми не хочемо просто сліпо довіряти. Угу. Ми хочемо, щоб ця система ефективно працювала на захист громадян. Гарантією сталого миру – це бути сильними всередині країни. Добрий день, шановні друзі. Ми продовжуємо наш проєкт «Шлях додому». Ми говоримо про майбутнє звільнених територій, які зараз є окупованими. І сьогодні наша гостя Олександра Дворецька. Добрий день, Саша. Добрий день. Саша, ти з Криму? Так. Я з Донбасу, ти з Криму, у кожного своя історія. Але крім того, що ти з Криму, ти займаєшся досить давно правозахисною діяльністю, і в тому числі пов'язаною з окупованими територіями, з внутрішньопереміщеними особами, з людьми, які живуть на окупованій території. Так? Тобто ти володієш ситуацією, ти знаєш проблеми людей, проблеми територій. І я думаю, що неодноразово ти думала про те, а що буде далі? От перемога. Звільнили території, російські війська пішли. І що далі? Ми так святкуємо перемогу, і все було, як було раніше, так і є. Чи нам треба готуватись до якихось майбутніх проблем, щоб уникнути якихось нових конфліктів? От якось ти задумалась на цю тему? Мені здається, що кожна внутрішньо переміщена особа, навіть якщо вона тут переїхала, а я є внутрішньо переміщеною особою, людиною з Криму, то вона завжди уявляє той день, коли вона повертається назад додому, чи просто в гості для того, щоб відвідати рідні місця, чи для того, щоб там продовжити своє життя, тому що люди по-різному обирають свій подальший шлях залишатися в переміщенні чи повертатися додому. Але для мене, як для людини, яка займається правозахистом ще з доокупаційних часів, ще з кримського такого активізму, важливо, щоб ми були до цього моменту готові. Не так важливо, станеться це завтра, післязавтра, через рік або через 10 років, важливо, щоб ми до цього моменту готувалися. І для цього світ вже, до речі, винайшов механізм. Він називає це transitional justice або перехідне правосуддя і говорить про те, що ми повинні готуватися в декількох сферах одразу. Да? Ми повинні подумати і про те, як ми будемо відновлювати органи влади на цих територіях і кого ми визнаємо жертвами конфлікту, кого називаємо злочинцями, а кого назвемо героями і розмістимо їх фотографії в підручниках історії. От, і власне, я думаю, що є деякі речі, про які ми можемо сьогодні думати, уявляти, намріяти собі такі деокуповані території, уявити собі наше спільне майбутнє і працювати для того, щоб це майбутнє наближувати. Ну дивись, у тебе от є якесь бачення, що ми повинні робити зараз? От чого ми не робимо, а повинні робити, от, може там по пунктах, 1, 2, 3. У мене є пункт один, і я би найбільше на ньому концентрувалася, це збереження зв'язків з людьми, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Є люди, які вимушено там продовжують залишатися, є люди, які свідомо залишаються там. І мені здається, що це дуже важливо працювати із українським суспільством, розказуючи, що насправді не так, що всі, хто хотіли, вони звідти поїхали. Mm-hmm. Чи, а чого ви не виїжджаєте? Значить, ви погоджуєтесь там з режимом окупації. Насправді це не так. Уявимо собі таку ситуацію, що всі українці, громадяни України, виїхали з тимчасово окупованих територій. І ні в Криму, ні на Донбасі нема жодного українського громадянина, і там тепер живуть виключно російські буряки. Громадяни. Да. Чи цього майбутнього ми хочемо для цих територій? Чи будемо ми їх звільняти? І хто це населення, яке залишиться? А в кримських татарах, наприклад, навпаки, є такий принцип, який називається «жити в Криму». Не дивлячись на всі складнощі. Тому що дуже тяжко після депортації давалося повернення, і люди залишаються в Криму свідомо, говорячи, що чому я повинен поїхати зі свого дому і віддавати його комусь. Тому я думаю, що ми в першу чергу повинні зберігати зв'язок з нашими громадянами через різні механізми, надаючи їм адміністративні послуги, якісь інші державні послуги,
Так, щоб кожна людина там мала українське свідоцтво про народження, український паспорт. Діти могли мали змогу поступати в українські університети для того, щоб саме ці діти в майбутньому і відновлювали ці території і повертали туди українську державу. Нам будуть потрібні юристи, нам будуть потрібні судді, нам будуть потрібні поліцейські. І хто, як не люди, у яких є зв'язок з цими територіями, як рідної землі, поїде туди і буде хотіти її розбудовувати. Саша, ну якщо от до цієї ситуації з епідемією було якось трошки простіше, був якийсь рух через адмінмежу, через лінію розмежувань, через лінію фронту, то через коронавірусні обмеження і не лише через це, ну рух через адмінмежу з Кримом і через лінію фронту з Донбасом зменшився. Так? Як зберігати зв'язок з людьми, які живуть на окупованих територіях от зараз? Ну, в першу чергу треба говорити і покращувати ці умови для перетину. Ми розуміємо, що там рух зменшився в 30 разів. Угу. Да, закриті КПВВ, іноді навіть унеможливлено перетин для окремих категорій громадян, які не мають можливість отримати такі дозволи. Зараз дозвільна система діє перетину з окупованим сходом Донецької та Луганської області, з Кримом трошки менше, але більше року діє одноразовий виїзд з Криму теж на період діяльності карантину. Тому такі контакти вони значно зменшилися. І не тільки через те, що є обмеження штучні, і через те, що люди бояться, людям є такі бюрократичні проволочки. Треба виїхати, ми не визнаємо в Україні Спутник як вакцинацію. Угу. На окупованих територіях, наприклад, Криму не визнається вакцинація там Pfizer чи будь-яка вакцинація, яка робить ці сертифікати тут, і люди вимушені якби все одно здавати зайвий раз тести, проходити там якісь черги в лікарні. Це і фінансове навантаження, і таке. Тому можна сказати, що ми також працюємо над тим, щоб перетин через територію Російської Федерації був спрощений, відмінялися штрафи і не штрафували людей, які вимушено перетинають через неконтрольовані частини російсько-українського кордону. Але й ну, звичайні персональні зв'язки дуже важливо зберігати зараз, ну хоча б засобом електронного зв'язку, зідзвонюватись, не знаю, в Вайбері, в Скайпі, цікавитись зараз період такий. Ну це особисті зв'язки, правильно? Так, особисті угу. зв'язки. Ну і в принципі можна сказати, що майже ці 8 років більшість контактів тримається саме на особистих зв'язках. І навіть якщо це є громадські організації або волонтерські організації, все одно вони будуються на таких приватних зв'язках тих людей, які колись вчилися разом, працювали разом, вони одне одному довіряють, незалежно від лінії розмежування. Тому що ну, насправді ми не можемо відрізнити людину, яка живе в Станиці, від людини, яка живе в Луганську. Їх не роз'єднує ані релігія, ані національність, ані мова спілкування, ані спільне. Ну, у них одні вчителі, одна історія, вони ходили в одні якби клуби тусуватися в молодості, тому ці приватні зв'язки вони відіграють в умовах конфлікту, збройного конфлікту, в умовах масової пропаганди Російської Федерації і ну, такого поганого доступу до українських медіа на цих територіях, вони відіграють, мені здається, основну роль. Хоча, безумовно, держава повинна докладати також зусиль для відновлення мовлення українського на окупованих територіях, але ми знаємо, що зараз є і кодованість супутникового зв'язку, що не грає нам на руку для того, щоб мати доступ на окупованих територіях до розважального контенту через супутник, ані ну, якби проекти, які ну, зараз ще одна ітерація розгляду, як зробити телеканал «Дом» більш популярним, більш національним, але ну, принаймні поки до сердець, великої кількості сердець на тимчасово окупованих територіях цей канал не достукався, тому і будемо оперувати тим, що є. Але мені здається, що якщо ми будемо говорити про державу, що вона могла би робити, то треба говорити про роботу з персоналом, роботу з прикордонною службою, наприклад, оскільки це перший представник держави, з яким зустрічається людина, яка перетинає тимчасову ну, лінію дотику. Вона зустрічає людину, у неї тут шеврон з українським прапором, і те, яким чином вона її зустріне, як вона з нею буде розмовляти, і буде ну, якби уособленням української держави. Uh-huh. Тому що вони не мають можливість поговорити там з депутатами, з якимись органами місцевого самоврядування. От таке контакти важливі. Тому це якість надання адміністративних, соціальних послуг, і це робота прикордонної служби.
Ну, це ми говорили от про те, що можна зробити зараз. От ви уявімо, що я не знаю, от, ну, не буду прогнозувати там після Нового року, або через рік, або через 5 років, ми не знаємо, коли це станеться, але повертаються наші території і частина Донбасу, і Крим, повертаються у склад України. Це немає у нас лінії фронту, немає адмінмежі. Що от в спілкуванні людини з людиною, які можуть виникати проблеми і, можливо, до чого нам потрібно готувати наше суспільство? Ти от говорила про те, що потрібно, щоб суспільство про це говорило, щоб воно задумувалось, але ну, якраз наш проект на це і спрямований, щоб запустити дискусію в суспільстві, що нема білого-чорного, що є така дуже велика палітра кольорів, і не може бути або добре, або погано, або там зрада, або перемога, а є якісь ну, такі проміжні ситуації, коли, ну і, власне, до чого повинні бути готові українці. У нас була одна гостя, вона ще в 2014 році поїхала у звільнений Слов'янськ, ну, вона так із сфери культури, і говорила, перше, що ми повинні зробити, це обняти цих людей. От ти як правозахисник, як ти вважаєш, що перше повинна зробити українське суспільство, українська держава при зустрічі з цими людьми, які прожили там окупації 7-8, а може більше років? Ну, я думаю, що перше, що повинні сказати, що якщо що ви були заручниками цієї ситуації, угу. Та, не архітекторами. Ви її не будували, її видумали в Москві, і тому ви не можете нести відповідальність за те, що було збудовано не вами. Мені здається, що це дуже важливо. Це треба зараз сказати чи вже після звільнення? Мені здається, що треба це говорити і зараз, і після звільнення, але наголошуючи, що ті люди, які вчиняють воєнні злочини, вони будуть нести відповідальність. Uh-huh. Тому що запит на справедливість, він є по обидві сторони фронту. І ті, хто втратили близьких, або знайомих, або майно, піддались катуванням, там, на людському поводженню, вони не можуть сказати, що достатньо обнятися. Тобто для них справедливістю буде те, коли ті, хто вчиняли тяжкі злочини, понесуть відповідальність. Але ми повинні говорити, що це не будуть всі. Да? Ну, і тому ми далі говоримо про те, що держава повинна забезпечувати це документування порушень для того, щоб така відповідальність не стала індивідуальною для тих, хто це зробив. Але якщо говорити просто от про повернення, мені здається, що найбільшим викликом буде спільна робота, і вона об'єднає людей, які і повернуться, і ті, які там живуть. Оскільки перше, що буде треба зробити, це створити безпечну територію. Це питання безпеки в школах, це питання безпеки в дитячих садках, це розмінування територій, вичищення зброї, нелегального обігу зброї на цих територіях, для того, щоб кожна людина, повернувшись або перебуваючи на цих територіях, почувала себе безпечно. Зараз там діє комендантська година. Угу. Да? Зрозуміло, що для того, щоб люди повернулися до нормального життя, треба оце відчуття безпеки. Мені здається, на нього є запит у всіх, хто живе по обидві сторони фронту. І от якраз, мені здається, його забезпечення було б дуже гарним прикладом такої спільної роботи, коли неважливо, яка дитина йде гратися біля річки, яка повернулася або яка там прожила. Обидві не хочеться, щоб вони підірвалися на міні або ж якась ситуація з нею погано стала. Тобто розмінування, що ще може бути таке забезпечення безпеки? Там, патрулювання вулиць, що це може бути? Це патрулювання вулиць, це відновлення роботи поліції, органів місцевого самоврядування, комунальних служб. Ну, де люди просто будуть розуміти, що про них є піклування щоденне, що в них є вода, світло, школи працюють. Ну, ми ж розуміємо, що для того, щоб запрацювала система медична, туди теж повинні прийти медики, початися підписання декларації, можливості, ну, все те, що треба буде наздоганяти. І мені здається, що це от і буде така довіра до української держави, розбудова звичайних людських зв'язків. Ну, які у нас є, як ми сьогодні з кимось зустрілися в громадському транспорті, прийшли ввечері, з вами поговорили, а ввечері повечеряємо з друзями або з родиною. Ну, воно повинно таким самим чином і відновлюватись. Мені здається, що не треба очікувати, що там хтось живе, у них там не повиростали за цей момент пазури, там і ще щось, вони такі самі люди, у яких мають, ну, мають такі самі цінності. І мені здається, що зараз перед новорічними святами це найбільш такий і в період новорічних свят. Можливість просто дзвонити, говорити і сказати, що ми дуже мріємо і бажаємо,
щоб ми жили всі разом в одній країні, це дуже, дуже хороша така світла мета. Дивись, ти от говорила, що туди повинні прийти там медики, ну я думаю, вчителі і так далі. Чи це повинні бути ті медики, вчителі, комунальники, там представники місцевого самоврядування, так званого, да, які ж зараз там живуть і здійснюють якусь там роботу? Чи це повинні приїхати люди з підконтрольної території? От, наприклад, у Німеччині, коли було об'єднання Східної і Західної Німеччини, там було таке змішування, так? Тобто брали вчителів, навіть поліцейських, із Східної частини Німеччини, направляли працювати на Західну частину, а Західну навпаки на Схід. Я знаю, що там навіть поліцейським шили однакову форму, щоб вони не відрізнялися. І така цікава історія була, коли не встигли відшити взуття, їх по взуттю тільки відрізняли, де західне, де і східне, хоча і ті німці. У нас та ж ситуація, і там українці. Чи потрібно робити таке приміщення, чи ні? І чи потрібно готувати ці кадри? От ви після звільнення поїдете на Схід і будете навчати тих дітей. Ну, мені здається, що досвід Німеччини є доволі позитивним. Досвід Німеччини, Чехословаччини, ну, є окремі такі більш позитивні речі і говорять, що не дивлячись на це, Німеччина досі відчуває так різницю економічну. Mm-hmm. І навіть говорять, що були різного кольору ліхтарі і можна було відрізняти з космосу, де яка, бо освітлення вулиць в одному було таке більш жовтувате, більш блакитного кольору. Тому я думаю, що ми вже ж не можемо подолати різницю, і 8 років масової пропаганди і війни, вони не даються просто так, uh-huh. вони не пройдуть повз. Але це означає, що просто щоденно треба докладати такі зусилля. Я думаю, що спиратися буде потрібно на місцеве населення, на місцевих спеціалістів і додавати тих кадрів і ті новації, які відбулись в Україні, яких зараз не вистачає. Ми розуміємо, що там багато реформ, децентралізації, медичних реформ, ну і купи реформ в Україні почалися вже після Євромайдану, після початку окупації. І наразі немає спеціалістів на тих територіях, які є тимчасово окуповані. Проте в цю систему залучені внутрішньо переміщені особи тут, у Львові, у Франківську, ще десь. І мені здається, що треба не стільки шукати і відправляти, скільки шукати вмотивованих людей, які готові як мотивувати створювати їм такі можливості. Тому що я думаю, що дуже багато людей, як в 2014 році ті, які пішли на фронт добровольцями, вони були дуже різні, з дуже різних прошарків, і просто вони хотіли докласти свої зусилля для збереження цієї країни. І я впевнена, що в Україні достатньо людей, які готові покласти свої зусилля і свою експертизу надати після звільнення цих територій. Для держави важливо одне – це створити, фактично бути оператором. Створити такий операторський пункт, де сказати, що всі, хто хочуть цим працювати, приходьте до нас. Ми вас будемо умовно розподіляти, там, верифікувати ваші там суперскіли, uh-huh. да, що ви можете, чим ви можете бути корисними, і відправляти вас в те місце, де буде. Але я чесно впевнена, що українське громадянське суспільство, в принципі українське суспільство, воно настільки самоорганізовано, що у нас будуть, мені здається, і добровольці-медики, і добровольці-експерти в децентралізації, і поїдуть журналісти обов'язково, а свобода слова є великою складовою. Але й важливо сказати, що за цим повинні їхати і політичні партії, розбудовувати політичне uh-huh. життя на цих територіях для того, щоб, знаєте, ті, хто там довгий час будували феодалізм на цих територіях, не поїхали його закріпляти знову. Є отакий вираз «сталість миру», да? «Розбудова миру», «сталий мир» і так далі. Да? Як от досягти того, щоб мир, коли настане він, щоб він був сталий, щоб не виникали нові конфлікти, от, не знаю, на побутовому, на політичному рівні. Що зараз потрібно робити для того, щоб мир був сталим? Зрозуміло, що з нашим таким агресивним сусідом ми не можемо гарантувати собі мир, ну, такий сталий мир і гарантії неповторення конфлікту ми дати не можемо. Щоб внутрішні да. конфлікти не виникали. Да. Але проте ми можемо говорити про інституційні реформи для того, щоб ми самі були більш єдні, більш спільні, для того, щоб конфлікти такі більше могли давати відсіч, і менше було бажання у країн зі сторони нас намагатися якби роз'єднати.
Тому тут можна говорити про сфери всі, але це дуже важливо, щоб громадяни відчували свою державу як таку, яка може її захистити. Це і питання судової реформи, це сильна система правоохоронна, яка основана на превенції в першу чергу виявлення. Це хороша робота спецслужб, якщо ми говоримо про зовнішні загрози, яка б могла верифікувати. Ну і це сильний гуманітарний напрямок. Культурний, інформаційний напрямок, освітній напрямок, критичне мислення, особливо зараз, коли ми говоримо про фейк-ньюс і про вплив через методи пропаганди. Тобто, якщо підсумувати, нам потрібно завершити ті реформи, які почали, так успішно завершити, так, тобто на папері, щоб дійсно в суспільстві виникла довіра до основних інституцій, так, судової системи, правоохоронної системи і так далі. Так? Тобто, коли ми будемо довіряти державі, державним органам влади, то, в принципі, нам тоді у нас буде менше розбрату в суспільстві, і тоді ми можемо переключитися на інші проблеми, правильно? Я думаю, не просто довіряти. Ну, тобто ми не хочемо просто сліпо довіряти. Ми хочемо, щоб ця система ефективно працювала на захист громадян. І якщо вони це будуть відчувати, то тоді ми і самі будемо сильнішими. Я думаю, що єдиним гарантією сталого миру – це бути сильними всередині країни. Супер. Ну, на цьому ми завершимо. І закликаємо вас підписуватись на наш канал, залишати коментарі, тому що ми хочемо дискусії, ми хочемо, щоб ви розповідали нам про те, що ви думаєте про думки наших гостей, щоб ви пропонували, можливо, свої якісь такі ініціативи. Підписуйтесь, підтримуйте нас і закликайте ваших друзів, знайомих теж підписуватись на наші сторінки у Фейсбуці та у Ютубі.